Залуцький, інспектор Ліпарчук. Чому ви порушуєте правилу дорогу? Так я вважав, по чому вона переходить тут. По чому вона переходить? Що тут є ці? Ні, тут немає. Тут немає пішохідного переходу. Вибачаюся. Є пішохідний переход через 20 метрів. Де 20? Ну от, знак бачите? Не бачу. Ви йдете усвідомлено, порушуєте правила дорожнього. Розумію. На жаль, на роботу не я, на жаль, ми вас зробимо. Ні. Хвилочку. Хвилочку, чекайте. Боже, не страшно. Їдьте. Тут є пішохідний перехід? Є. Зараз ой, немає, вибачаюся. Зараз там перехід, перехід. А чому ви йдете сюди? Ну, поспішаю дуже. До вас зараз вибачу постанову до порушення правил дорожнього руху. Так. 51 гривня. Ну, то перший раз. Хвилочку. Ну, будь ласка. Вам 5 років? Чи вам? Дороге, звісно. Кожен хворий перший раз. Я вирушу до вас власне саме за частиною першої статті 127, штраф 51 гривня або попередження. Управління патрульної поліції попереджає мешканців міста Луцька та й інших мешканців України слухатись, діяти згідно закону, не порушити правил дорожнього руху, переходити в установлених місцях, тому що не робота, не будь-які буденні справи не є важливіші за їхнє життя.